Українці неймовірні. Нас неможливо зламати. Мільйони наших громадян, які виїхали в Європу, щодня організовують акції, аби нас почули. Діти шиють прапори, продають їх, а виручені кошти пересилають нашим воїнам. Знаменитості організовують благодійні концерти. Я пишаюся нашими людьми. Я не розумію, як можна так організуватися в інших країнах задля цього. Гришу, мобільний зв'язок для українців за кордоном робить це можливим. Вдячні нашому спонсору Vodafone за таку можливість. Together we can! Надя Матвєєва взяла інтерв'ю у справжнього героя, лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополія. Під час нашої розмови я не могла стримувати емоції. Це було щось неймовірне. Розумію, адже тема розмови була надто важкою. Подивіться інтерв'ю з Тарасом Тополією і дізнаєтеся, що було найстрашнішим на передовій для нашого героя. Чому Тарас був змушений розблокувати телефон загиблому побратиму його ж пальцем? Та навіщо на передову приїжджав Володимир Зеленський? Тарасе, вітаю тебе і дуже дякую, що ти знайшов час для того, щоб поспілкуватися. Це важливо для наших глядачів. Дякую тобі. Дякую вам, що цікавитись нашим життям. З самого початку війни ти разом з усією командою, гуртом «Антитіла» вирішив відправитися на фронт парамедиками. Як вдалося таке рішення? Це рішення було прийнято всією командою, гуртом «Антитіла» ще до початку війни, коли Верховна Рада проголосувала законопроект про сили територіальної оборони і дала змогу нам, цивільним людям, долучатися до вишколу сил територіальної оборони, проходити тренування і при цьому бути в резерві сил територіальної оборони. Ми вирішили скористатися цією можливістю. І так, в перший день цієї широкомасштабної війни ми відправили, допомогли нашим дружинам виїхати в безпечне місце з Києва. І в той самий ж перший день зібралися я, Сергій Вусик, Дмитро Жолудь в місці комплектації сил територіальної оборони нашого батальйону на Солом'янці. А як твоя дружина, співачка Альожа, поставилася до такого рішення? Я не скажу, що позитивно в плані емоцій. Жодна кохана в нашій групі жодного разу не дорікнула за цей вибір, а навпаки, вони знають, що це правильний вибір, що лише так можна було тоді, в той момент, проявити свою громадянську позицію і стати на захист ручками, ножками, головою, публічним ресурсом, який у нас був, стати на захист країни. Ти відправив дітей, дружину подалі від війни, це зрозуміло. Чому вирішили до Америки їхати, а не, прикладом, до Європи, як багато жінок з дітьми? Я скажу, що спочатку, перших декілька тижнів, моя Оленка і наші двоє синів і Маруся, вони не були в Америці. Вони приїхали спочатку до Західної України, поки ми остаточно не прийняли рішення, що вони мають летіти в Америку, де проживає моя родина, де проживає моя мама, відчим, моя тітка, і де є всі умови для того, щоб вони були в безпеці, і всі умови для того, щоб діти продовжували свій розвиток. Як ти спілкуєшся з дітьми? Що вони тобі кажуть під час відеозв'язку? Сумують? Ну, ми намагаємося хоча б раз на два дні виходити на зв'язок. Сумують, звичайно, питають, коли вже можна буде повернутися назад в Київ. Момент, який тебе розчулив, як батька. Кожен по-своєму розчулює, особливо розчулює Маруся. Вона росте просто не по дням, а по годинам. І вона вже почала говорити, це сталося без моєї присутності, але вона почала говорити і спілкується зі мною по телефону, вже мені щось розповідає. А ще от дуже прикольно так, вони зробили рамки, Роман і Марко випалювали цими от випалювачем по дереву, зробили рамочки з українською символікою, вони старалися, я їх попросив, кажу, давайте на підтримку України, на підтримку мого батальйону щось зробіть. І вони їх зробили. Я виставив у себе на Фейсбуці на сторінці, і їх буквально там за 12 годин придбали, цих дві рамки. Вони, дітки, зробили $500 для Збройних сил.
Альоні вдалося приїхати до тебе, щоб зустрітися. Скільки ви перед цим не бачилися з дружиною? Ну от з 24 лютого не бачилися. Угу. І зустріч нещодавно відбулася, так? Так, ми, нам дали змогу побути 5 днів разом. Якою була ця зустріч? Ну, давайте я вам деталі не буду розповідати. Це була, звичайно ж, приємна зустріч. Ми проводили максимально багато часу разом. В перший день пройшли, прогулялися по нашому Сирецькому парку, по якому ми звикли гуляти з дітьми. Випили кави, з'їли морозиво, посиділи на лавочці. Це все от якось воно так психологічно розвантажило, звичайно. Що найстрашніше за цей час відбулося з тобою на війні? З фізіологічної точки зору, ну, потрапляли ми під обстріли. Ну, бували ситуації, коли дійсно все було на межі. Але найстрашніше психологічно – це коли ти, скажімо так, називаємо це, працюєш з трупом. Коли мертвий побратим поруч, і ти мусиш, і ти не можеш йому вже допомогти, мусиш просто евакуювати і віддати в морг. І наше зараз завдання – допомогти максимально цим сім'ям, дружинам, які лишилися без своїх чоловіків, виховати цих дітей, поставити їх на ноги, дати їм захист і все, що їм потрібно буде. Так і є. Ти розповідав історію, коли тобі довелося пальцем загиблої людини розблокувати телефон. Це так співпало, що просто на мій день народження у нас було чергове ну, ми були на бойовому чергуванні, і в нас були поранені, були загиблі. Це було відзнято, як і багато інших днів, які ми просто не показуємо. Це було відзнято і потім потрапило у цей коротенький відеоролик, як ми святкували день народження моєї гурту «Антитіла». В тебе під час війни була зустріч з президентом. І в одному з інтерв'ю ти сказав, що не можеш розголошувати подробиці, про що ви говорили, але що ти підтримав його. І якими словами Володимир Зеленський підтримав тебе? Підтримав, подякував за те, що ми робимо, подякував за те, що ми, в принципі, тут, на передовій. Часто співаєш пісень на фронті? Ні, рідко. Здебільшого, я мрію, і в нас є в планах, що коли наш підрозділ, скажімо, вже завершить тут виконання своїх завдань остаточно, що ми десь там на осінь почнемо вже творчу діяльність. Тому що, ну, я переконаний, що антитіла зробили свою справу. Нас не мучатиме совість за цих півроку, як ми їх прожили. Нам не буде соромно дивитися в очі нашим дітям. Що найбільше тебе мотивує і підтримує щодня? Завдяки чому ти все це витримуєш? Ну, завдяки тому, що у нас тут команда друзів. І завдяки тому, що в мене є заради чого жити. У мене троє дітей, моя кохана і купа творчих планів, які ще попереду. Що б ти хотів сказати зараз людям, бо дуже потужна від тебе енергія? Оскільки я людина творча, всім хочу побажати гарного настрою, перемоги і слухайте хорошу музику. І нехай всі ваші рідні і близькі будуть здоровими, усміхненими. І нехай всі ваші рідні і близькі, які зараз на війні, повернуться звідти живими. Слава Україні! Героям слава!